Росіянам варто пам'ятати, що куріння шкідливе не лише для здоров'я, а й для усіляких російських нафтобаз та військових складів. Цього тижня одразу в кількох прикордонних з Україною областях Росії на таких об'єктах сталися загоряння. Перед цим місцеві жителі чули якісь вибухи. Ну, що вам сказати, не варто курити біля сховища боєприпасів, але ж розумом Росію не зрозуміти. Техніка безпеки там завжди шкутильгала, тому в Офісі Президента України упевнені, що найближчими тижнями кількість таких пожеж суттєво зросте. Може, тоді росіяни почнуть розуміти, що карма існує, і війна повернеться бумерангом у їхні оселі. Бо в Кремлі цього вперто розуміти не бажають і намагаються ще більше роздмухати полум'я війни. В невизнаному Придністров'ї, яке повністю контролює Москва, оголосили військові збори. Що це означає? Чи стане самопроголошений анклав ще одним плацдармом для нападу на Україну? Сценарій від Сергія Костежа. Прорив до Придністров'я чи візьме Путін Одесу? Новоросія 2.0. Навіщо Кремль взявся за втілення старого плану? Йому потрібно хоч щось показати. Чи є загроза висадки десанту на півдні? Висадка з моря відбувається, коли у вас є повний контроль. Як регіон готується до атаки? Ми їм дадимо пиздей. І чи поставиться війна крапку в існуванні невизнаного Придністров'я? Путін активізувався на одеському напрямку. Атаки на житлові будинки та об'єкти інфраструктури саме у цьому регіоні почастішали. Це вкладається у план Кремля повністю відрізати Україну від моря і окупувати половину нашої держави. Після очевидної невдачі під Києвом, неможливості оголосити загальну мобілізацію, у Росії змінилася мета. Тепер вони хочуть захопити не всю Україну, а створити так звану Новоросію. Тобто захопити схід і південь нашої держави, відрізавши нас від Чорного моря. І задіяти в цьому вони планують не тільки бойовиків ЛНР, ДНР, а також невизнане Придністров'я. Два місяці українського спротиву показали, що одразу на всіх напрямках Росія наступати не може. Вся країна на їй не по зубах. Тому Путін заспівав стару пісню про Новоросію, яку він згадував навіть у своїй промові, коли оголошував війну. Зачем надо было с барского плеча удовлетворять любые безгранично растущие националистические амбиции на окраинах бывшей империи? Їхня пісня гарна нова. У 2014-му росіянам захопити південь не вдалося. Тож проект згорнули. Тепер же дістали знов. Бо Київ уже не світить, а от Одеса може якось так його замінити, бодай символічно. Йому потрібно хоч щось показати, хоч якусь перемогу. Поки що перемог насправді чистий нуль. Перша фаза війни програна. Спроби взяти південний схід – це не лише амбіції бункерного диктатора, але й практична мета. По-перше, саме на півдні російські війська досягли найбільшого успіху завдяки перевазі в повітрі через кримські аеродроми. Крім того, захоплення півдня відрізало б Україну від портів і позбавило б її доступу до моря. Надпотужний економічний удар. Саме цим пояснюється мета Путіна – вихід до Придністров'я. Росія дуже добре розуміє, що для нас цей шлях з Румунії дуже важливий і логістичний. По ньому до нас багато чого важливого йде. Що може відповісти на це Україна? Щоб дійти до Одеси мами, треба подолати Херсон та Миколаїв. За два місяці блокувати останні вони не змогли і були відкинуті від міста. Відтак воно виграло час для підготовки оборони. Голова ОВА Віталій Кім каже, її планомірно посилюють, адже активність ворога зростає. Готуємося добре і готові навіть, скажімо так, зараз більше бажання, ніж було раніше. Чи наважиться Путін штурмувати Миколаїв? Питання відкрите. Завжди позитивний Кім допускає такий негативний сценарій. Адже нині Росія зменшила лінію фронту, а значить стала сильніша. Але така ж історія із ЗСУ. Та навіть незважаючи на те, що росіяни регулярно отримують на Херсонському напрямку, вони 16 разів лізли у пекло Чорнобаївки, вони можуть лізти знову і знову, але вже з більшими ударними угрупованнями. Яка вірогідність зустріти крокодила за кутом? 50%. То коли вони перший раз сюди заходили, було 50%, що це можливо, ну, на мою думку. А на зараз це приведе до їх повного краху. Треба з гумором до цього ставитися, бо всі їх задачі, які вони окреслювали, не виконались.
Розуміючи, що самотужки не впоратися, Росія намагається підключити до справи союзників, а точніше контрольований нею анклав у Придністров'ї. Нещодавно на території квазі-республіки пролунали вибухи, що завалили антени російських радіостанцій. Керівництво сепаратистів звинуватило Україну. Усе це схоже на російську провокацію. Але чи може це стати казусом Беллі, тобто приводом до війни з боку Придністров'я? Проблема у тому, що невизнане Придністров'я знаходиться в тилу нашої оборони практично за Одесою. Тож теоретично удар звідти разом з десантом з Чорного моря могли б завдати серйозних проблем захисникам Півдня. Чи таке можливо, питаємо у військового експерта Ігоря Левіна. Він каже, Придністровська армія занадто малочисельна та слабка, щоб наступати на Одесу. Там кілька тисяч чоловік, ну до п'яти приблизно, дуже плохо екіпірованих, без тяжелого вооружения фактически и с очень плохой выучкой. Поэтому зачем это все делается? Очевидно, что этими силами невозможно выйти к Одессе, окружить Одессу, блокировать Одессу. Ну, я ж не говорю про захватить. Але це не все. Адже в Молдові є й російські війська. Колись саме завдяки Росії Молдова не змогла ліквідувати сепаратистський рух, і там утворилася квазідержава ПМР. Наскільки усе плачевно, ми показували кілька років тому під час відрядження фактів тижня до російського анклаву. Тут є так званий миротворчий контингент РФ. Втім, експерти переконані, і цього замало. 1000-1500 чоловік, два батальйони. Дуже екіпіровані, не лучше, ніж місцеві. Але Москва може готувати потрійний удар. З Південного Сходу та Криму російські окупаційні війська, з Заходу сили так званої ПМР, а з Чорного моря – десант. В Криму почались навчання одразу двох потужних російських підрозділів – 126-ї окремої бригади берегової оборони та 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ. Та проблема у тому, що у підрозділах вторгнення десантники банально закінчились, а цих треба ще підготувати. Десантні можливості російського Чорноморського флоту є дуже обмеженими. Якщо ми говоримо про повітряний десант, то Росія, власне, знесилила свої десантні можливості, намагаючись атакувати Київ. І я думаю, що для того, щоб тепер їм наростити такі можливості, то потрібно буде дуже багато часу. Крім того, є проблеми з координацією сил. Вся вона була зав'язана на флагмані Чорноморського флоту Росії, який завдяки українському «Нептуну» пішов у підводне плавання. Після потоплення крейсеру «Москва», після знищення досить значної частини десантних кораблів російського Чорноморського флоту, здійснити десантну операцію достатнього масштабу проти Одеси з метою вийти на Придністров'я є дуже-дуже складним. Але і це ще не кінець. Провокації у Придністров'ї можуть і не подіяти. Так, там дійсно оголосили військові збори, але, по-перше, звідти вже тікають люди призовного віку, яких там і так небагато через безробіття. А по-друге, настрою воювати там проти України взагалі немає, каже молдовський журналіст-розслідувач Володимир Тхорик. Полумільйоном Придністров'я около 200 тисяч українців етнічних. И, конечно, у них сильные связи с Украиной, с родственников много в Украине. Поэтому просто так взять, вооружиться и пойти с войной на Украину, на Молдову, они на правобережную Молдову. Они не хотят. Нет призывов как-то там усмирить Украину или Молдову. Достаточно нейтральная риторика на придністровських СМІ по відношенню к Україні, к Молдові. І це другий важливий фактор, бо самі, так би мовити, еліти Придністров'я теж не хочуть іти на війну, тому що за 30 років анклав перетворився на чорну діру, і місцеві князьки на ній добре заробляють. Що стосується Придністров'я, а для чого їм це? У них свій бізнес. Вони там живуть, вони контролюються ФСБ, платять ФСБ данину. Там всі ці чорні потоки, всі вони існують. Але для чого їм війну? Тоді навіщо це все Росія? Ігор Левін вважає це відволікаючий маневр для розпорошування українських сил. Вони намагаються створити по всьому периметру давлення для того, щоб Україна держалася свої сили і не могла сконцентрувати, наприклад, на Ізюмському направлінні, на Донбасі, де відбувається дійсно у них попытка окружити сили України. А Павло Клімкін каже, що оскільки Верховне командування війною проти України в РФ здійснюють не генерали, а Путін, то для нього важлива не тільки військова ціль, а й політична. Бо на переговорах треба щось викласти на стіл. Вони зараз дуже розлючені, вони розуміють, що у них ніяких сил далі по півдню немає.
Але те, що вони будуть його розгойдувати, це насправді дуже послідовна стратегія Путіна. Він хоче собі створити кращі умови для подальших переговорів. Тож зараз для України важливо не піддаватися на провокації з невизнаного Придністров'я, пильно стежити за Чорним морем і посилювати оборону. Віталій Кім каже, важкі часи минуть доволі швидко, бо Україна з кожним днем стає все сильнішою. Завдяки ленд-лізу та стратегічним рішенням у Рамштайні ми можемо отримати перевагу у техніці. На стратегічному рівні вони вже все втратили. І ці похибки неможливо на тактичному компенсувати. Тому там перспектив в них небагато, вони вбивають наших людей, і це погано. Час працює на нас, ми зараз отримаємо, що нам потрібно для того, щоб посилитись. Усі ці факти свідчать про те, що підняти прапор над Одесою Росії не вдасться. Та й загалом Південь – важка для окупантів задача. Але Україні зараз також варто не наробити помилок. Адже чим більше нестабільності і конфліктів в регіоні, тим зручніше для нашого ворога. Південь України готовий до оборони, а бойовики невизнаного Придністров'я не демонструють бажання вступати у відкритий військовий конфлікт з Україною. Тож перспективи Путіна на одеському напрямку виглядають приблизно як намагання взяти Київ за 3 дні. Але це не означає, що Росія та її маріонетки полишать провокації і обстріли українських міст. Сергій Костеш, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».